Друзі, усіх вітаю. Ви дивитесь 24-й канал. І я дякую за те, що ви залишаєтеся з нами. Залишайтеся надалі. Попереду багато цікавої та актуальної інформації. І нагадаю, що впродовж наступних 2 годин з вами працюю я, Анастасія Норіцина. Ну і так само закликаю вас долучитися до нашого YouTube-каналу. Знаходьте 24-й, підписуйтеся, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі і поширюйте наші відео, аби більше людей отримували якісну аналітику і перевірену інформацію. Ну і нагадаю про те, що сьогодні у нас з вами 644-й день війни, день нашого з вами спротиву російській агресії. Ну і, звісно, для чого ми це щоразу нагадуємо? Для того, щоб кожен із нас не забував, що війна триває. І для того, аби якнайшвидше день перемоги настав, необхідно щодня допомагати Збройним силам України. Хто як тільки може, хто, можливо, робить окопні свічки, хто, можливо, в'яже шкарпетки, хто, можливо, робить якісь розпалювальники, а ми також допомагаємо нашим воїнам і збираємо їм на автівки, і ще й при тому із захистом РЕП, тобто для того, аби дрони їх не змогли атакувати. Тому, будь ласка, якщо можете, долучайтеся до нашого збору, скануйте QR-код, ну і відправте, який донат ви можете. І пам'ятайте, що маленьких донатів не буває, тому кожна ваша гривня, вона є важливою. Ну і так само важливо, це наш ресурс, наш резерв. Я маю на увазі особовий склад, тому що хлопці на фронті деякі вже понад 2 роки, хтось, можливо, навіть ще більше, ще 10 років, хтось рік, але все рівно їм так само потрібен відпочинок. Потрібно робити ротації, потрібно також нам збирати нових людей до лав Збройних сил України, але не всі, на жаль, хочуть виконувати свій обов'язок захищати батьківщину, і багато у нас так само ухилянтів. Але деякі зміни вносять до мобілізації, я вам про них зараз детальніше розповім, а поки ж додам, що до 1 грудня усі роботодавці мають подати списки військовозобов'язаних до ТЦК та СП. Усі роботодавці в Україні відповідно до правил військового обліку, які затверджені постановою Кабінету міністрів номер 1487, щороку до 1 грудня мають подавати списки призовників, військовозобов'язаних та резервістів до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Із метою звірити дані списків персонального військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів із обліковими документами відповідних ТЦК. Така норма була прийнята 30 грудня 2022 року і буде в цій частині вперше застосована цього року. Також списки військовозобов'язаних мають подавати виконавчі органи сільських, селищних, міських рад, які ведуть облік призовників військовозобов'язаних, які проживають на території адміністративно-територіальної одиниці. Також мають подавати державні органи, органи місцевого самоврядування, підприємства, установи та організації, які ведуть облік своїх працівників. Або якщо це заклад освіти, то вони повинні подати документи, подати відомості про своїх здобувачів освіти. Це не означає, що якщо ваші дані передадуть, то завтра прийде повістка. Ні, тому що основне завдання – це звірити дані. Можливо, ви за цей час встигли змінити сімейний стан, можливо, прописку і багато чого іншого, і тому відповідності потрібно перевірити ці дані, оновити, ну а вже потім, якщо буде потреба, то вас викликатимуть до військкомату там для проходження медогляду, але й можливо просто, аби звірити і оновити ці дані. Тому панікувати зарано, бігти, не знаю, там шукати можливості якось ухилятися від цієї мобілізації, хоча ці можливості, на жаль, ще існують, хоча наші спецслужби працюють для того, аби перекрити ось ті можливості зараз виїжджати за кордон чи, бодай, якось іншим способом ухилятися від мобілізації. Але український уряд ще й готує цього тижня зміни і планують змінити підхід до мобілізації як такої, пише The Guardian. І, як повідомляє видання, за словами одного з високопосадовців, зміни включатимуть використання приватних рекрутингових компаній для проведення більш ефективного призову. Призовники будуть залучені на посади, які відповідають їхнім навичкам, а не просто відправлені на фронт. Секретар РНБО Олексій Данілов сказав видання,
Майдані, що армія буде співпрацювати з двома найбільшими кадровими компаніями України, аби виявити людей з конкретними навичками, а також відмовити кваліфікованих українців, які хочуть допомогти армії, але не хочуть іти на фронт, від спроби ухилитися від призову. Деякі люди налякані, бояться померти, бояться стріляти. Але це не означає, що вони не можуть займатися іншою діяльністю. Тепер у нас новий міністр з новим підходом. Мобілізація стане гнучкішою. Будуть оголошені ті спеціальності, які необхідні. І люди будуть добровільно йти на конкурентну посаду. Наприклад, потрібні зварювальники чи слюсарі тощо. Данілов також визнав, що в Україні є проблеми з мобілізацією, але їхні масштаби перебільшує російська пропаганда. Росія намагається підігріти це питання, кажучи, що у нас не вистачає солдатів, що у нас проблеми з мобілізацією. Не будемо це переоцінювати. Ну, дійсно, зараз пропагандисти дуже активно на цьому спекулюють, вже говорять, що ми і жінок на фронт відправляємо. До речі, можливо, ви сьогодні бачили в мережі відео, де начебто прийшла повістка 86-річній бабусі, яка мала професію медсестри, і начебто її забирають на фронт, то це все російський фейк, російський вкид. Там вже навіть знайшли докази того, що це справа рук росіян, тому що неправильно там написані деякі слова. Ну, вони ж не вміють перекладати на українську мову, тому ось на цьому вони і паляться. Але з приводу мобілізації. Нагадаю, що минулого тижня президент Володимир Зеленський провів засідання Ставки, на якому було обговорено питання мобілізації, демобілізації військово-лікарських комісій, а також ротації військових. Після він повідомив, що влада готує комплексний план щодо проведення мобілізації. Крім того, у Верховній Раді готується до реєстрації великий законопроєкт щодо зміни правил мобілізації, військового обліку та проходження військової служби. Серед основних змін – планують усунути можливість уникнути призов шляхом здобуття другої, третьої передвищої або вищої освіти, зменшать коло громадян, які мають право на відстрочку по догляду за особою з інвалідністю першої та другої групи, або яка потребує постійного догляду. На облік планують ставити тих людей, які були засуджені до позбавлення волі, у тому числі зі звільненням від відбування покарання. І також скасують заборону на надання відомостей про реєстрацію місця проживання при укладанні трудового договору. Ну і загалом розширять перелік осіб, які беруться на військовий облік. Крім того, планують розширити права і працівників військкомату, тому що співробітники територіальних центрів комплектування наразі не мають права зупиняти військовозобов'язаних на вулиці, аби перевірити їхні документи та вручити повістку. Однак новий законопроєкт розширить їхні права і це можуть дозволити зробити. Про це повідомив народний депутат України Роман Костенко. Він є секретарем парламентського комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки і зазначає, що такий законопроєкт планують розробити разом із Міністерством оборони та Генштабом вже до кінця року. Тому ось дійсно такі зміни можуть невдовзі у нас відбутися. Ну, а підходи до мобілізації вже змінюють, до речі, в Одесі, тому що сьогодні Одеська міська рада прийняла рішення про виділення 20 тисяч гривень кожному мобілізованому жителю міста. Про це повідомив нардеп Гончаренко. І він також закликає інші міста приєднатися до такої практики, до подібної ініціативи і виділити усім мобілізованим фінансово допомогу. Чи буде вона стосуватися новомобілізованих, чи все-таки всіх, кого мобілізували під час воєнного стану, поки що не знаємо. Сьогодні будемо долучати до ефіру і з Одеси, зокрема, наших гостей, тому про це запитаємо. Ну, а поки ж я перейду ще до однієї важливої теми. Це про блокування польськими перевізниками кордону. Воно, на жаль, поки ще триває. Польські водії вантажівок блокують прикордонні переходи на кордоні з Україною ще 6 листопада. За словами міністра аграрної політики та продовольства України Миколи Сольського, блокаду кордону влаштував не польський уряд, а конкретна асоціація та невелика кількість перевізників. Українські водії та журналісти також підтверджують, що блокування кордонів підтримала лише одна асоціація польських перевізників, яка, до речі, активно працювала з РФ. Там буквально декілька чоловік стоїть, деякі журналісти рахували, що всього-навсього
шестеро, але роблять ось такі нам проблеми. Але, як виявилося, у цю гру можна грати удвох, тому що на знак протесту проти блокування кордону тепер українські водії перекрили дороги у Польщі. Через це у Перемишлі та на під'їзді до прикордонного міста Медика утворились гігантські затори. Жителі Перемишля скаржаться на значні труднощі. В поліції міста повідомили, що група близько з 30 осіб час від часу на кілька хвилин і довше заходила на пішохідні переходи, блокувала рух автотранспорту. І за таким же сценарієм проходив сам протест і у Медиці. Крім того, напередодні ще й німці вирішили помститися полякам за блокування кордону з Україною. Там на кордоні Німеччина, Польща, німецька митниця зупиняла рух всіх польських фур та кожного ретельно перевіряли. У мережі висловили думку, що німці вирішили начебто таким чином помститися полякам за блокаду українського кордону та одночасно частково повернути собі вплив на ринки, перевезень, які вони, до речі, втратили через польських перевізників, коли Польща стала членом Європейського Союзу. Однак, насправді, ось цей затор на кордоні Німеччини і Польщі, ймовірно, пов'язаний з тим, що німецька влада намагається припинити потік нелегальних мігрантів в країну, тому що зараз така проблема існує в усіх країнах Європейського Союзу. Ну, а лідер опозиції, колишній прем'єр-міністр Польщі, який знову може невдовзі очолити уряд країни, Дональд Туск прокоментував ситуацію з перекриттям кордону, і він звинуватив чинний уряд Матеуша Моравецького у бездіяльності, яку не можна пробачити. За його словами, ситуація на кордоні ставить під загрозу відносини України та Польщі, і Туск наголосив, що спочатку, коли це було доречно, Варшава демонструвала радикальну про українську позицію, повністю забуваючи про польські інтереси. За його словами, Польща повинна жити в дружбі і підтримувати Україну, водночас не нехтуючи власними інтересами. Ну, тобто, він закликає дійсно підтримувати Україну і при тому також не забувати і про Польщу, і про ті проблеми і питання, які потрібно вирішувати в першу чергу в їхній державі. Польські експерти кажуть, що проблему із блокадою кордону можна вирішити лише з приходом до влади уряду саме Туска, а цей прихід може статися вже за 2 тижні. Сам же лідер польської опозиції зазначив, що вивчає цю проблему і проводить зустрічі з політиками-експертами, які займатимуться питанням кордону. Ну, тобто він зацікавлений у тому, аби це блокування припинилося і аби вантажівки змогли поїхати до нашої держави, аби ми отримали все те, чого нам зараз не вистачає, ну і, зокрема, те саме пальне, продукти. Звісно, що в українському уряді говорять, що наші підприємці зараз взяли, знаєте, на себе таку нішу, аби забезпечити українців товарами. І, в принципі, ми зараз від цього не страждаємо, але все-таки проблеми і для наших військових, вони, на жаль, є, тому що так само ті дрони, ті, можливо, якісь інше озброєння, яке стоїть у тих фурах на кордоні, воно не може проїхати до України. До речі, про Туска. Напередодні видання «Політіко» назвало екс-прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска найвпливовішим діячем Європи. Там вказали, що відлуння повернення Туска відчуватиметься по всій Європі. Коли Туск знову очолить Польщу і видаватиме примирливі накази, напруженість, ймовірно, ослабне. Так вони й говорять, що для України це також буде позитивним моментом, тому що, ну, знову ж таки, ми щойно з вами проговорили, як він висловлюється з приводу цієї блокади на кордоні, а ще так само він висловлюється і з приводу російської агресії. Я маю на увазі, що повністю підтримує Україну і заявляє про те, що нам потрібно до кінця ця перемога, тому що розуміють, що наступні, якщо ми не встоїмо, будуть вони, і тому вони зацікавлені у тому, аби допомагати Україні найбільше. Ну, так само зацікавлений у цьому і президент Чехії Петр Павел. Він неодноразово робив заяви про те, що
необхідно Україні давати дуже багато зброї, тому що зараз, знову ж таки, скільки б вони нам не давали, нам цього недостатньо, але при тому зараз на фоні ось цих парламентських перипетій, які відбуваються і в країнах НАТО, в країнах Європейського Союзу, то у нас насправді трішечки цей фрагмент із поставками озброєння, він ослабнув, тому що не виконали деякі зобов'язання, в деякі уряди прийшли проросійські лідери, і вони зараз вже активно заявляють, що не будуть нам постачати озброєння, але при тому вони говорять, що дозволяють своїм приватним компаніям. От як, до прикладу, у Словаччині, там Фіцо говорить, що уряд не буде виділяти державної допомоги, але приватні компанії, якщо вони мають таке бажання допомагати Україні, то ми перешкоджати їм у цьому не будемо. Ну, тому дійсно таке і таке зараз існує питання. З приводу заяви президента Чехії, то він заявив, що Захід зобов'язаний дати Україні все необхідне. А в інтерв'ю італійській газеті Петер Павел сказав, що країна могла б успішно відновити контроль за своєю територією за умови, якби ми мали достатньо зброї. Цитую: «У нас немає іншого вибору, окрім як дати Україні все необхідне для успішного виконання місії щодо відновлення суверенітету та контролю над своїми кордонами. Все, що менше, буде нашим провалом, а перемога Росії обернеться проти нас у майбутньому, тому що це зміцнить їхню думку, що вони можуть домогтися своєю силою і дозволить усім режимам по всьому світу розраховувати на слабкість західних демократій». Ну, до речі, доволі цікава і правдива думка, тому що все ж таки Росія розраховує на те, що вона такий, знаєте, глобальний лідер, і, як говорив у своєму матеріалі голова служби зовнішньої розвідки, що Росія намагається показати, що вона готова всіх перемогти. Якщо вона не змогла Україну за 3 дні, то вона намагається це зробити якось на ось цій геополітичній арені. Звісно, що ми маємо цьому всьому завадити, так само і наші союзники повинні нам допомагати. Ну, а зараз, друзі, я готова долучити до ефіру гостя. Микола Давидюк, політолог, з нами на зв'язку. Микола, рада вас вітати. Слава Україні! Доброго дня, героям слава. Вже говорила я нашим глядачам про рейтинг, який з'явився у «Політико», і там не тільки про Туска, який став найвпливовішою людиною, там видання «Політико» написало і про Зеленського, його назвали мрійником року, а глава Офісу президента Єрмак потрапив також до рейтингу діячів видання, і його назвали «зеленим кардиналом Києва», і поставили, до речі, на 4-те місце. Видання пише: оскільки Зеленський сам обмежений у закордонних поїздках, Єрмак здійснює ділові поїздки по всьому світу від імені свого боса, зустрічається з високопоставленими іноземними чиновниками, проводить переговори, укладаючи угоди, і в дужках, що згідно з Конституцією належить саме до компетенції президента. Що ви думаєте про цей рейтинг і чому Єрмак тут вищий навіть, ніж Ердоган? Ну, це ж добре. Якщо ми вищі, ніж наші сусіди. Ну, от Путіна взагалі там немає, тому, ну, типу, Набіуліна, як там, руйнівник, але, знову ж таки, Набіуліна – це бункерна істота, наближена до Путіна, яка займається його фінансами. Мені здається, вона мала би бути в Газі, а не в списку політика. Ну, от, на рахунок мрійника, мені здається, це ж теж непогано. Там зрозуміло, що є певний там підкол з їхньої сторони, але, знову ж таки, якби ми не були країною мрійників в цілому, то з точки зору прагматизму і цинізму західного чи європейського, то ми вже мали би програти на другий день після того, як на нас напали. Але тільки мрія про велику, сильну українську державу, вона допомагає нам триматися і йти далі. Ну, тому тут непогано. Зрозуміло, що минулого року Зеленський був в топі цього рейтингу, був найвпливовішою людиною. Ну, от, десь ось ці замміністри, які крали яйця і куртки, вони його підставили. Ну, от, і так би він, я думаю, і далі був би, якби не ці люди. Але загалом, щодо керівника його офісу, то я думаю, що тут треба, ну, править Конституція, тому що це не керівник Офісу президента, це більше там позиція віце-президента, як в Сполучених Штатах. Ну і знову ж таки, це теж, скажімо так, ця увага, яка там наділена до цієї посади, чи там до цього місця в цьому рейтингу, це все ж таки заслуга самої країни. Те, що країна веде сьогодні цю велику боротьбу, це заслуга Збройних сил. Ну от, і ми бачимо, що це якраз таки те, що відбувається загалом навколо нас.
Ну, от, скажімо так, місце Ердогана, воно більш комфортне, більш спокійне, так, там на його території немає війни. Ну, от, а нашим політикам доводиться якраз таки в війні приймати рішення, тому якраз таки і країну піднімають дуже часто вище, ну, от, і дають такі позиції. Про вибори і політику пише також The Economist, і там аналізують так звані конфліктні ситуації, які існують в нашій державі, або чи так говорить російська пропаганда, що вони існують. Закриті опитування свідчать, що рейтинг довіри Зеленського приблизно 32%, а от рейтинг Залужного понад 70%, бо начебто ось ці корупційні скандали, про які ви згадували, вони вплинули на зниження рейтингу Зеленського. І там, до речі, припускають, що публічна кампанія, в тому числі допис Безуглої, який ми так часто обговорюємо, це намагання завчасно збити того, хто потенційно може стати конкурентом. От що ви про це думаєте? Не знаю, стаття гарна, і економіст дійсно має дуже фахових професійних журналістів. Ну, от, якщо говорити про те, що діється, дуже хотілося, щоб політики не атакували військових, особливо такими торпедами типу пані Безугла, тому що мені здається, що це просто бездумні речі, які шкодять насправді всім, в першу чергу країні. Це не політик. Вона там пише в Вікіпедії, що вона державний діяч, але це не політик. Це випадковий мажоритарник, де на обгоні сьогодні половина людей, половина відсотків 90, жалкує, що за неї голосувало. Тому що вона не укріплює сьогодні національну безпеку та оборону в комітеті, якого працює. От. І мені здається, що після Богомольця все-таки треба займатися медициною університету, да? А не, наприклад, національною безпекою. І тому ось ці речі, які вона робить, вони дуже шкодять. Я не думаю, що в президента чи в головнокомандуючого є різне бачення того, що треба знищити Путіна. Стратегічно ціль одна. По тактиці, мені здається, це внутрішні питання, тут можна це все вирішити і домовитися, але точно пані Безуглої там не повинно бути за цим столом. Чи на ставці, як вона пише, що їй не подобається щось там на ставці, вона ж туди навіть не має допуску, як вона може говорити, що їй там подобається чи ні. Загалом треба перевірити, чи має вона право з точки зору її стану, бо те, що вона робить в медіа, воно виглядає дуже критично. Чи має вона право загалом отримувати доступ до державної таємниці. Ну, тому що вона вносить деструктив, і вона сьогодні просто зазіхає на добре, чесне ім'я наших військових, які роблять великий результат. І ми це все бачимо, і про це пише і західна преса, і наша преса. Ми кожного дня бачимо, що росіяни втрачають мінімум по тисячі людей. І вона говорить, що в неї є план, чи їй там не вистачає плану. Ну, от Білий Дім вийшов і сказав, що ми вимагаємо гроші від Конгресу згідно тих планів, які надали українські військові. Військові надали план, тільки надали його в Білий Дім. І те, що пані Безугла злиться, що надали не їй персонально, але мені здається, Білий Дім трошки важливіше, ніж пані Безугла. Тому в даному випадку ну, надали в Білий Дім, а не пані Безуглі. Ну, з цим можна змиритися, якось з цим працювати. Ну, от, до речі, дехто говорить, що Безугла, вона просто виконує чиїсь вказівки, хтось їй говорить це писати, і тому такі дописи з'являються. А з іншого боку, сама ж Безугла у коментарях українським ЗМІ заявляла, що, подивіться, хто мене атакує після цього допису, що прийшли там багато із партії Порошенка або ще хтось. І складається враження, що військового, і, зокрема, головнокомандувача, намагаються між собою якось тягати. Ну, мені здається, що коли партії роблять ось цю відмежу послугу, їм не варто це робити, коли вони під партійними прапорами і брендами там стають на чийсь захист чи допомогу. Дуже часто ця допомога вона не зовсім правильна і потрібна. Краще робити це від свого імені, якщо хтось хоче, а загалом, я думаю, що краще б заспокоїти пані Мар'яну, щоб вона не атакувала. Вона атакує в першу чергу, а якщо люди захищають військових, то це нормально. Це значить, що військові в пошані, що Збройні Сили якраз таки та організація, яка має довіру серед населення. І це довіра, яку не купиш, не зманіпулюєш, це якраз та довіра, яка добувається в бою. Це ті люди, хто захистили країну і захищають її, і деокупували половину тимчасово окупованих територій з моменту, коли Росія вночі напала. Якщо говорити про вибірку, ну це те, що хоче пані Мар'яна бачити. От, бо, наприклад, якщо тебе хейтить вся країна, то там можна знайти різні вибірки, не тільки там партію Порошенка. Мені здається, можна знайти релігійні групи, які захищають, можна знайти по статі вибірку, по вікові вибірку, сказати, що ось мене хейтять 18-25 років.
Ну, напевно, такі теж є, але типу, це через те, що ти їх бачиш. От. І мені здається, що це історія про те, що коли ти на чомусь зациклений, то ти тільки це й бачиш. Насправді рівень хейту до пані Мар'яни після атак до головнокомандуючого, він був просто національним. І це була дуже широка історія, коли кожен не зміг стерпіти, коли кожен не зміг промовчити, коли побачив її ось ці безглузді чи безуглі, як правильно сказати, атаки на військових. Ну, типу, вона грає на руку Росії. Атакувати своїх військових в спину, коли вони займаються деокупацією територій, ну, це не гра для України, це не гра на руку державі, це не посилення національної безпеки і оборони. Це гра на руку ворогу. Коли ми тут сидимо всі в підводному човні і боремося за порятунок країни, і хтось починає критикувати, що значить на цьому підводному човні все не так, і вона знає, як це зробити, ну, виглядає сумнівно. Бо потім між стюардесами почнуть вибирати, хто може бути капітаном корабля, розумієте? І, ну, начебто, теоретично, правильно, давайте виберемо, хто в кого краща програма, хто найкраще обіцяє. Але є досвід. Людина 20, 30, 40, 50 років робить одну й ту саму роботу. Бо вона покликана це робити. І ми для того і мали Збройні Сили всі ці роки незалежності, щоб мати армію в потрібний момент. Ось цей момент настав. І зараз якраз такі політики типу пані Мар'яни повинні мовчати, робити свою роботу. Якщо говорити про її персональний, її комітет, а вона все зробила для вступу в НАТО. Ми ж законодавців тримаємо не для того, щоб базікати. Ми тримаємо, щоб вони приймали закони. Щоб наше законодавство було таке, як законодавство НАТО. Щоб наші стандарти були такі, як стандарти НАТО. Щоб наша країна була частиною НАТО. Ну, ми все зробили з точки зору її відповідальності і в зоні її відповідальності. Очевидно, що ні. Бо ми навіть не наближаємось. І якби Рада так само воювала, як Збройні Сили, на своїх ділянках і участках, то нам би не було по цього позорного, коли кажуть, що перемовини з Європейським Союзом почнемо в грудні, але рамка буде в березні. Знаєте, що значить ця рамка? Це значить, що нічого не готово. Ми вам даємо шанс до березня, підготуйте, просто ми не хочемо, щоб російська пропаганда це все розносила. Ось що це значить. І таких історій багато. На жаль, парламентарі не справляються зі всім тим, що ним довірили. Тому тут потрібно якраз таки думати над тим, за хто за що відповідає, а не атакувати своїх. Бо атакуючи своїх, ми отримуємо якраз такі проблеми. Не можна атакувати своїх в війну. Так, є корупціонери, от давайте ними займаємося. Чогось пані Мар'яна, коли говорили про крадені яйця і коли говорили про крадені куртки, чомусь вона мовчала. Вона атакувала водіїв уклона, вона атакувала депутатів, що хоче їх вбивати, вона атакувала багато чого іншого. Але, типу, чомусь тоді вона мовчала, їй не хотілося. Пане Миколо, от ми з вами обговорюємо матеріал у The Economist, і тут Мар'яна не зупиняється, вона написала новий допис і ще й говорить. І що у вас залишилось, Валерію Федоровичу, замовні статті в The Economist через Фіалу, Мусаєву, Дробовича, Давидюка і так далі? Тож, пане Давидюк, скільки їх? Дивіться, я не знаю, я не готовий коментувати телеграм-канал, по-перше, він російський цей телеграм. Ні, це в неї допис на її сторінці. Так, да, я розумію, але якби вона була відповідала, наприклад, що таке депутат Національного комітету з оборони і національної безпеки, він розуміє, що російські носії збирають інформацію, потім використовують її проти нас. І якщо ми захищаємо Україну і сидимо в телеграмі, то якесь трошки треба або щось одіти, або щось зняти, розумієте? Ну, от, це перше. Друге, там такий популярний телеграм-канал, просто я знаю, що в 24-го каналу там 6 мільйонів підписників, цього телеграм-каналу 2 тисячі. Тому чи є сенс це коментувати? Компанія, яку вона там назвала, дуже гарні, порядні люди, частину з них я точно знаю. Але інформація маніпулятивна. Хай пані Безугла просто подумає двічі, обзиваючи глобально поважне видання, що там є замовні статті. Просто найкраще приготує юристів і адвокатів, тому що я розумію, що є преса партійна, якій можна давати кістку, кидати зі столу і будуть писати. А є глибоко поважна преса світова, в яку політики стоять в черзі, щоб дати інтерв'ю. І ось це обзиватися такими словами, преса, яка одна з перших прийшла нам на допомогу західна і допомагала постачати зброю, і писала про це, і підтримувала нас.
і пані Безугла буде розповідати, хто за мовні, хто не за мовні. Я розумію, що пані Безугла в своєму телеграм-каналі на 2000 може писати все, що хоче, але чомусь The Economist, чи в Washington Post, чи в New York Times, чи в Політіко її не запрошують. Розумієте, в цьому проблема. Обзиватися зараз будь-якими словами на високоповажних журналістів чи медіа світові легко. Але просто це дуже схоже на шимпанзе в джунглях. Можна кидатись бананами всіх, але так ми цивілізоване суспільство не збудуємо. Розумієте? І якщо ми будемо, ось ця людина буде представляти інтереси держави, ну, в нас тоді проблеми. Розумієте? У нас тоді дуже великі проблеми. Ну, от при всій повазі, але мені здається, треба трошки змінити тональність дискусії, треба трошки змінити підходи. Якщо є питання до військових, то їх повинні задавати військові. В них є своє керівництво. А не використовувати оці депутатські торпеди, щоб просто збурювати суспільство, працювати на руку Москві і сидіти в російських телеграм-каналах. Я з вами тут погоджуюся, що це точно грає на руку тільки Росії, але хто має загасити цей вогонь? Тому що виходить Стефанчук, точніше, говорить в інтерв'ю Політіко, що ця вся інформація, чутки, поширення російської пропаганди, ніякого конфлікту не існує. При тому, хто має насправді вийти і все це спростувати? Ну, дивіться, ну я ж не її власник, там її депутатського портфелю, щоб казати, хто це має зробити. Ну от хто цим керує, хто за цим пультом сидить і має. Я просто скажу, що державі це невигідно. Партії, яку вона представляє, це невигідно. Парламенту, як інституції, які вона представляє, це невигідно. Хто ось це запускає, ну нехай в собі розберуться, але страждають всі і партія, і парламент, і держава. Ну, можливо, ми не будемо всі заручниками пані Безуглої, яка ну просто відірвалася, як гармата на кораблі, і починає стріляти по всьому, що бачить. І мені здається, що це прекрасно, що у нас така свобода слова, і скільки доступу до медіа їй дають. Але давайте запитаємо в інших депутатів, навіть не опозиційних, чи мають вони стільки доступу до медіа, як має пані Безугла. Чи є там люди більш глибокі, які краще трошки розуміють, власне, що відбувається? Є. Тільки чомусь в них майданчика нема. Мені здається, що просто зараз те, що вона робить, воно йде зовсім не в те русло. Коли ми говоримо про єдність, що ми повинні бути разом, що ми повинні бути спільні, то так повинно бути. А не повинно бути, що пані Безугла сьогодні творить, що хоче, розламує суспільство, збурює суспільство, працює на ворога, і ми всі такі вдаємо, ну нормально, в нас же свобода слова, типу, а де інші депутати, чому інші мовчають? Ну, де партійна дисципліна, де партійні збори, тобто вона представляє всіх, виходить, і парламент, Стефанчук мовчить. Ну, тому мені здається, що це все історія вийшла трошки з-під контролю. Якщо на початку це було достатньо смішно і, можливо, навіть трохи забавно, то зараз це виглядає дуже сумно і навіть депресивно. Через те, що вона працює проти національного інтересу України. І ніхто, начебто, в кімнаті нема старших, які їй б сказав, там Ігнат писав їй, що Мар'яна, йди спати. Але, походу, вона не почула. Просто в якийсь момент вона мала перестати вести цю деструктивну антиукраїнську діяльність. Миколо, дуже дякую вам за включення і за вашу позицію, за те, що долучилися до ефіру. Бажаю гарного дня і нагадаю, що Микола Давидюк, політолог, був із нами на зв'язку. Ну, а зараз, друзі, я готова долучити до нашого ефіру нашу журналістку із Вільнюса Софію Назаренко, тому що сьогодні міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба перебуває у Брюсселі з дводенним візитом. Там вперше він взяв участь у засіданні Ради Україна-НАТО на рівні міністрів закордонних справ. Тож більше детальніше про це нам і розкаже наша Софія. Привіт тобі! Що вже відомо на цю хвилину? Чи вдалося провести це засідання Рада Україна-НАТО? Вітаю! Дійсно, сьогодні вперше міністри закордонних справ держав-членів Альянсу взяли участь у засіданні Ради Україна-НАТО під керівництвом Дмитра Кулеби. За результатами сьогоднішньої зустрічі узгодили рекомендації щодо реформ, які має провести Україна на її шляху до членства в НАТО. Це передбачає боротьбу з корупцією, дотримання верховенства права та підтримки прав людини. Генсек НАТО Єнс Столтенберг зазначив, що Україна вже робить успіхи у боротьбі з тероризмом, перебудові системи оборонних закупівель, а також модернізації розвідувальних служб. Крім того, сьогодні міністри почали підготовку до саміту НАТО, який відбудеться
наступного липня у Вільнюсі. Не у Вільнюсі, у Вашингтоні, перепрошую. Стосовно отримання політичного запрошення до членства в НАТО у Брюсселі поки не коментують. Генеральний секретар Єнс Столтенберг неодноразово наголошував, що майбутнє України в Альянсі, з цим погоджуються усі держави-члени НАТО. Втім, повноцінне членство неможливо до завершення війни в Україні. Під час засідання також обговорили успіхи української армії на фронті. Столтенберг відзначив досягнення українських військових в Чорному морі, а також він прокоментував повернення понад 50% захопленої росіянами території. Натомість Росія продовжує зазнавати втрат. У НАТО визнають, що на полі бою вже загинуло понад 300 тисяч російських військових. Крім того, Москва зазнає й економічних втрат на фоні вже існуючих санкцій. Окремим питанням, яке сьогодні порушила українська делегація, також стало нарощування оборонно-промислового комплексу держав-членів НАТО. За словами Дмитра Кулеби, це не лише допоможе пришвидшити постачання зброї та снарядів до України, але й гарантує безпеку самим державам-членам Альянсу. Також я хочу зазначити, що це засідання міністрів закордонних справ триває вже другий день. Упродовж двох днів міністри закордонних справ НАТО обговорювали також війну між Ізраїлем та Хамасом, ситуацію на Західних Балканах, а також виклики з боку Китаю. Сьогодні український міністр закордонних справ Дмитро Кулеба завершує свій дводенний візит у Брюсселі. Вчора український міністр мав зустріч з верховним представником ЄС з питань безпеки та закордонних справ Жозепом Борелем. Вони обговорювали підготовку до засідання Європейської ради в грудні, де Україна очікує отримати зелене світло щодо початку переговорів про вступ, а також ухвалення макрофінансової допомоги сумою 50 мільярдів євро на наступні 4 роки. Борель також анонсував візит делегації місії ЄС до Києва вже наступного тижня. Представники Євросоюзу презентують свій план гарантій безпеки для України, який згодом Жозеп Борель представить державам-членам ЄС під час засідання Європейської ради в грудні. Також український міністр вже мав двосторонні зустрічі по лінії НАТО. Він зустрівся з міністрами закордонних справ Іспанії, Данії, Франції. Крім того, очільник МЗС України вперше зустрівся із новим міністром закордонних справ Словаччини Юраєм Бланаром. Попри заяви Роберта Фіцу щодо скасування допомоги для України та взагалі неможливих поставок зброї та снарядів з боку Словаччини, український міністр сказав, що таких занепокоєнь немає. Словацькі оборонні компанії продовжать співпрацю України щодо надання зброї. Софія, Рада Україна-НАТО затвердила програму підготовки України на рік до вступу до Альянсу. Я так розумію, це мали затвердити список реформ, які ми маємо виконати для майбутнього вступу до Альянсу. А які це реформи? Так, як я вже сказала на початку, дійсно сьогодні затвердили рекомендації щодо реформ, які має виконати Україна. Столтенберг сказав, що це передбачає боротьбу з корупцією, дотримання верховенства права та підтримки прав людини. Які саме реформи, саме список реформ він нам не надав під час прес-конференції. Також він вирішив не коментувати строки, коли Україна може і повинна виконати ці реформи. Він сказав, що це доволі такий тривалий процес, і Україна вже робить успіхи, і тому держави-члени Альянсу наразі очікують, коли війна в Україні закінчиться, і тоді Україна вже зможе перейти до другого раунду. Софія, я тобі дуже дякую за інформацію і за те, що ти змогла долучитися до нашого ефіру. Бажаю гарного дня і нагадаю, що Софія Назаренко, журналістка з Вільнюса, була щойно із нами на зв'язку, і вона нам розповіла про підсумки зустрічі міністра закордонних справ Кулеби із своїми колегами, із міністрами закордонних справ країн-членів Альянсу. Зокрема, провели вони засідання Ради Україна-НАТО вперше на рівні міністрів закордонних справ. Ну і вже ось з'явилася інформація.
інформація, що дійсно під час цього засідання сторони погодили список реформ, які Київ має виконати для майбутнього вступу до Альянсу. Серед основних, ну, боротьба з корупцією, це нам, до речі, і для вступу до ЄС все потрібно, але йдеться і про енергобезпеку, інновації та взаємосумісність. Можливо, невдовзі з'явиться весь цей список реформ, то ми вже з вами будемо їх обговорювати. Ну, а поки ж це все випливає із заяв, які озвучили на брифінгу. Ну, друзі, я з вами зараз на цьому ставлю три крапки, тому що ми робимо коротеньку паузу у нашому ефірі, але ви не перемикайтеся, тому що далі повернемося і будемо говорити, як завжди, про актуальне та важливе.